На Майдані Незалежності попрощалися із 40-річним молодшим сержантом Петром Гнатюком. Як повідомила міськрада на офіційному сайті, чоловік народився у Рівному. Закінчив Квасилівський ліцей. Потім вивчився на зварювальника-рихтувальника. Тітка загиблого Петра згадує його як добру та щиру людину. Наш Петро був дуже чемний, слухняний хлопчик. Він весь час допомагав усім. Хто його не просив, він завжди допомагав. Звертались до нього дуже багато людей, дуже до всього цього. Він не був безвідмовний. Потім чоловік навчався у Київському індустріально-педагогічному коледжі на майстра виробничого навчання та у Рівненському університеті на вчителя трудового навчання. Пізніше Петро пройшов строкову службу в армії, а у 2014 році добровольцем брав участь в антитерористичній операції, боронив Луганський аеропорт. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Петро Гнатюк знову пішов до військкомату. А в 17-му році в нас була зустріч в садочку з ним, тому що він був в АТО. І тоді він уже зовсім по-іншому, я його бачила, мужнього, сміливого. Але він не посміхався. І оце так і закарбувалось у пам'яті. Його сум і його слова. Ви не уявляєте, як важко дивитись, коли в танку горять побратими. І всі ці дні, коли він пропав безвісти, кожного разу молилася і надіялася, що все-таки, можливо, він десь є, можливо, в полоні. Загинув захисник 13 серпня торік, виконуючи бойове завдання на запорізькому напрямку. Поховали його на кладовищі з Долбунів-2. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.